Хвилина мовчання та покладання квітів сьогодні в Україні відзначають річницю вигнання нацистів. Президент Петро Порошенко разом з ветеранами Другої світової війни, учасниками АТО та офіційними особами взяв участь у церемонії вшанування пам'яті загиблих. Глава держави поклав квіти до пам'ятника невідомому солдатові на площі Слави у Києві. Пам'ять полеглих вшанували хвилиною мовчання. Війна пішла, забрала життя щонайменше 8 мільйонів українців. Демографічні втрати понад 13 мільйонів людей, зруйнувала понад сімсот. Сот міст і 28 тисяч сіл.